Добре, давайте розглянемо ще одну частину. Частину новозавітнього благовістя. Я цього разу розгляну частину, наступного разу другу частину. Брати, я вже бачу, що дехто з вас вже, знаєте, отримує кайф від атмосфери цього семінару. Ви пам'ятаєте, що я вам сказав минулого разу? Якщо ви поїдете додому і будете там розповідати про Авраама Байбла, це гріх. Сила в тому, що ви висхваляєте Бога. І потім молитеся разом словами з Біблії. А якщо ви хочете отримати повне благословення, то це треба вдома практикувати. Без цього ви просто станете слухачами. І за деякий час вже нічого не буде получатися. Ось чому справжня сила. Не забувайте про це. Щоб коли ви додому приїдете, ви не сказали: ой, понеділок. А, понеділок. Де той чоловік миру? Де він є? Де той чоловік миру? А ось він де. У нього гарна мобілка, але він точно шукає Бога. Це мій чоловік миру. Ось що має бутися. Після нашої останньої зустрічі брату Денісу треба було, правда, поїхати. Брат Деніс приїхав додому у суботу, а в неділю вони поговорили із 12 чоловіками миру на вулиці. Шестеро з них почали брати участь у вивченні Біблії. Троє продовжують. І наскільки я правильно зрозумів, у понеділок брат Анатолій поїхав звідси в суботу, а у понеділок в іншому селі один чоловік сказав: мені потрібний Ісус Христос в моєму житті. Потім брат Анатолій поїхав в інше село. І у вівторок чоловік на вулиці, наскільки я розумію, сказав: я хочу народитися згори. Ось про що йдеться мова. Ви кажете: Боже, я в п'ятницю щось отримав, я в суботу щось отримав. Кому я тепер це можу передати? З ким поділитися? Я хочу це комусь передати. Ти хочеш, щоб я комусь це передав? Ось про що йдеться мова. Зараз ми будемо говорити про те, чим спасіння не є, чим воно не являється. Цей раз я зруйную міф про те, чим є спасіння. Бо так багато непорозумінь. В Америці, знаєте, є у нас люди, які кажуть: Боже, у мене дві машини. У мене чудовий човен. Кожної неділі їжджу в гори, катаюся на лижах. Але гріх і досі залишається в мені. О, Боже, прости мені мій гріх. Дякую, дякую тобі. Алелуя. Тепер я йду у небо. Чудово. Знаєте що? З цього нічого не виходить. Тому що це не є народженням згори. Тож нам треба говорити про народження згори. Щоб народитись згори, це означає прийняти вічне життя через Ісуса Христа. Івана 1:12. І починається це з нас, з представників Його, з того, що в нас добре ставлення. Ти виглядаєш огидно. Одяг у тебе згнив на тобі. Ти смердиш аж до неба. Але я тебе все одно люблю. Готові?
Давайте що? Давайте любити чоловіків. Я люблю тебе. Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій. Амінь. Ти напився. Виглядаєш мерзотно. Одяг в хламі. Смердиш до неба. Але я тебе люблю. Бо Бог із тебе збирається зробити щось прекрасне. У кого з вас було жахливе життя, і Бог зробив для вас щось прекрасне? Хто з вас жив гидотним життям? Подивіться навколо, подивіться навколо. І ви, молоді люди, оце, що вам треба зробити. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, що мені ніколи не довелося жити таким життям. Мене Бог пощадив, не давши такого гидотного життя. Вам скільки років? 13. Мені було 8 років, коли я віддав Ісусу Христу життя. Мені стало 14 років, коли Ісус Христос переобразив мене, змінив. Мені не довелося прожити таке життя, як брати прожили. Ви просто подумайте. Вам не доведеться прожити таке життя, як брати прожили. Але Бог вже хоче зробити щось прекрасне для вас. Це просто фантастично. Любі друзі, найбільш важливий предмет в усьому світі – це те, чим є спасіння. Що є істинним, самодостатнім місцем призначення для всього людського життя? Один натяк в Євангелії є в тому, як ми описуємо себе. Ключ в цьому є в Новому заповіті. Я був з однією з груп людей з церкви. Ми говорили про те, що ми не є грішниками. Ми святі люди. Я наступного місяця це вам продемонструю. Ми не грішники, ми святі люди. І один брат, я його знаю, він Господа любить, підіймає руку. Я кажу, Авраам, так, а може я святий грішник? Я згодний. Я прийняв Божу святість, але я й досі грішник. І це розповсюджене в наших баптистських церквах. Знаєте, що цьому чоловікові треба? Це православний грішник. Ставай на коліна. Стань баптистським грішником. Дякуємо, брате. Дякуємо за співпрацю. Нам треба вірити в новий заповіт і використовувати новозаповітні слова. На жаль, у Франції, в Італії, в багатьох місцях люди говорять, я християнин, я християнин. Такий жаль. Я вважаю, слово християнин лише тричі зустрічається в цій прекрасній книзі. Але знаєте, що сказано? 165 разів, виходь ще раз сюди, брата мій. 165 разів сказано, я у Христі. Я у Христі. Він у Христі. Він не грішник. Він не грішник, він у Христі. Ви бачите? Ось чому нам треба навчитися.
Можливо, один із найбільших бар'єрів для віри – це те, що ми думаємо, що знаємо, але воно неправильно. Бо йде духовна війна. Знаєте, ми часто думаємо, що небо – це така собі фабрика задоволення. Хтось народився згори. О, тепер він може відправлятися на фабрику задоволення. Замість того, щоб сказати, що тепер він може жити життя з Богом, а не з дияволом. Ми думаємо, що спасіння – це можливість уникнути болю. Замість того, о, і це не так, і це не так. Жив у гріху бідний хлопець. Аби він тільки народився згори, було б прекрасно. І ми забуваємо, що мова йдеться за те, щоб виправити стосунки завдяки крові Ісуса Христа. Ми думаємо, що Євангелія – це мінімальна вимога для того, щоб увійти в небо. Він добрався, він іде у небо, алілуя. Замість того, це проголошення, що життя з Богом можливе тут, зараз, в Україні, в 2018 році. У нас може бути життя з Богом, замість того, щоб мати життя з дияволом. І це можливо через Ісуса Христа. Ми думаємо, що християни – це люди, які виконали свою небесну роботу. Тобі вже ні про що не треба хвилюватися, ти йдеш у небо. Не хвилюйся, ти йдеш у небо. Просто розслабся, ти йдеш у небо. Все вже добре, ти йдеш у небо. Ми ж баптисти. Ми ж у небо йдемо. Ми ж покаялися, ми ж у небо йдемо. Нас похрестили, ми у небо йдемо. Ми думаємо за учнівство. Як допомогти людям зростати? Ну, так. Це додатковий момент для декількох людей, які хочуть в значній мірі займатися духовною працею. Я щойно питав пастора, буквально пару тижнів тому. Слухайте, якщо ви пастори, якщо диякони, так багато людей їздили десь на конференції, і це було чудово. Приходять, дякую вам, промовець, дякую, потім їдуть додому. І знаєте, що виходить? Вони про діякону про це ніколи не розкажуть. Своїм діяконам ніколи нічого не дадуть. Або діякон ніколи не поділиться з проповідниками чи іншими людьми своєї церкви. Да, він собі надбав щось прекрасне. Пішов додому. Дружина питає, як воно пройшло? О, чудово, чудово. Діякон каже, як пройшла конференція? О, фантастично. Нікому нічого ніколи не дають. Може, ви в неділю так само зробите? Просто підете додому і скажете, було чудово. Все це не є спасінням. Послухайте, чим є спасіння. Можете записати, якщо хочете. Спасіння, частина спасіння, це коли Бог приносить переображення, трансформацію. Спасіння, це подія, коли Бог приносить переображення.
трансформацію. Коли Бог приносить трансформацію, Він викликає це переображення в людському тілі, в людському тілі, яке в більшості своїй є творінням, яке рухоме своїми звичками. Диявол нападає на них, він нищить їх. Ну, звичайно, ти брешеш. Ти крадеш, це те, що ти робиш. Напиваєшся, це те, що ти робиш. А потім Бог приходить у твоє життя. І бум, все помінялося. Біблія каже, ми стали новим творінням. Нова твар. Старе пройшло. Можеш каятися скільки хочеш, нічого з цього не получиться. Можеш кликати до Духа Святого. Тільки Дух Святий може це зробити. Спасіння – це не просто зміна місця. О, вітання, тепер ти йдеш у небо. Ні. Це питання переображення, трансформації. Коли ти стаєш тим, чим ти завжди хотів бути. Тільки диявол нищив тебе. І ти не міг сам цього зробити. Ти міг тільки кликати. Боже! Я думаю за брата Маріупольського. Він напився. Одного часу напився знову. Прийшов додому, це була десь третя ранку, а він п'янючий. І він почав кричати. Боже, я нищу своє життя. Я повністю руйную його. Мені потрібний ти. Зроби що-небудь, Боже. І він славним чином набув спасіння. Бог просто поміняв його повністю. Тому що він усвідомив, що це те, що йому треба. Не просто сповідання гріха, а щоб Бог зробив для нього те, що не може зробити ніяка людська істота. Спасіння головним чином не стосується того, щоб опинитися в потрібному місці. А ми зазвичай проповідуємо про це. Покайся і підеш у небо. Замість цього це зміна для того, щоб стати тією особою, що треба. Ти увійшов сюди грішником. А тепер подивися, що з тобою сталося. Ти свята людина. З тобою щось сталося, щось відбулося. І тільки Бог може це зробити. І це трапляється, коли ми об'єднані з Ісусом. Так само, як дельфін занурений в океан. Так само, як наречена поєднана із своїм молодим. Спасіння – це не сповідання гріха. Спасіння – це не фокусировка на гріху людини. Спасіння не означає продати свій гріх за місце у небі. О, Боже, я хочу місце в небі. Я хочу позбавитися свого гріха. Якщо я скажу, що мені шкода, що я грішив, то ти мені даси місце в небесах. Ну це ж не бізнесова угода. Так само, як я зробив з цим братом. Спасіння означає обняти Ісуса. Обійняти Ісуса.
Як я сказав, коли я був маленьким хлопчиком, сидів у мами на руках, безпечний в руках Ісуса. І думаю, там, в серці своєму я думав, Боже, оце те, чого я хочу. Спасіння – це фокусировка на Ісусі, бажання мати Ісуса. Будь ласка, хтось, прочитайте Євангелію від Івана 3,14. Івана 3,14. Прочитайте, хто ще не читав. Івана 3,14, будь ласка. Хто хоче почитати? У брата мікрофон, він є. 3,16 чисто знаємо. Івана 3,14. І як Мойсей вознес змію в пустині, так должно вознесено бути сину человеческому. Змій був піднесений. Якщо піднесений Ісус, людям не треба було йти до змія. Треба було тільки подивитися на нього і вірувати. Так. Оце мій Ісус. А тепер послухайте уважно. Це ще одне непорозуміння, яке в нас є. Люди, які були б щасливі у небі, навіть якщо б Христа там не було, на небо не попадуть. Ви таке чули? О, я хочу в небо. Я хочу бути з мамою. Я хочу йти в небо. Я хочу бути там з моїм другом. Я хочу в небо. Я хочу бути з... Та я знаю, що у мене є друг, чудовий християнський лідер. Він знає, що піти в небо – це означає бути з Ісусом. Але він говорить, я хочу в небо, щоб бути там з моєю дружиною. І от інколи ми упускаємо цей пріоритет. І в наших церквах є таке вчення. Може, в вашій церкві такого немає? Може, ви такого ніколи не проповідували? Але плітки такі є. Плітки є. Плітки присутні. Сплетні. Євангелія – це не спосіб доправити людей у небо. Я можу допомогти тобі відправитися у небо. Якщо тільки покаєшся і віруватимеш в Ісуса, я допоможу тобі відправитися у небо. Ні, Євангелія – це не спосіб доправити людей у небо. Це спосіб направити людей до Бога. Це спосіб направити людей до Бога. Євангелія – це спосіб подолати будь-яку перешкоду на дорозі до вічної радості Божої. Якщо ми не хочемо мати Бога понад усе, то ми не навернені. Може, хтось із вас чув цитату Джона Пайпера? Це такий відомий богослов у Сполучених Штатах, побожний брат, який ще живий. Це його цитата. Якщо ми не хочемо мати Бога понад усе, ми не народилися згори. Ми не навернені, ми не змінені Євангелією. Ось. І ще одна тема, але це стосується того ж самого. Свіжий погляд на народження згори. Свіжий погляд на народження згори.
Я бачу, дехто з вас починає розуміти, що нове життя для чоловіків – це абсолютно новий спосіб благовістя з чоловіками. Багато з церков знаходять мертвих чоловіків у своєму зібранні. Чи народжені вони згори? Чи народжені вони зверху? Часто ніхто не знає. Так, церкву відвідують. Так, вечерю приймають. Так, є членами церкви. Так, їх похрестили. Так, вони навіть покаялися. Але чи є вони спасеними? Чи народжені вони згори? Чи насправді вони отримали нове народження? Якщо вони насправді народилися згори, то як же так, що вони мертві? Як так, що вони мертві? Знаєте, це ті речі, з якими доводиться мати справу. Якщо ми збираємося займатися цим благовістям, нам треба розбиратися з тим, що ж насправді спасіння, що ж таке народження згори. Може, спасіння просто стало ритуалом? Може, каяття просто перетворилося на момент жалю? Так. Тиждень пройшов жахливо, і мені, мабуть, треба вийти сповідатися у своїх гріхах. Одна з наших юних дівчат, вона говорила із 17-річною дівчинкою з православної сім'ї. І дівчина розповідала про народження згори. Дівчинка з православної сім'ї пішла додому, поговорила з мамою, повернулася і сказала: «Ні. Я просто хочу бути православною віруючою». А чого? Бо моя мама каже так, що я можу грішити скільки захочу. Аби тільки в неділю вранці я була в церкві. І сказала. А наступного тижня моя мама мені сказала, що я можу грішити скільки хочу, немає значення. Аби тільки в неділю я прийшла і сказала: «Господи, прости мене». Чи говорить щось Біблія про нове творіння? Одразу ж. Як в Ніневії було. Йона пішов туди проповідувати. Ще 40 днів. Що сказали люди? А як моя коза? А свиня як буде? Ми хочемо, щоб і вони ж покаялися. Я пощу. А я трошки ледащий по натурі. Я не збираюся свиню годувати. Йому теж треба постити так само, як і я. Почитайте цю історію. Повна зміна. Я вважаю, що Бог дав місту Ніневії ще там 100 чи 120 років,
поки вимерло те покоління, і з'явилося нове покоління, яке Бога Йони не знало. Чи стало все новим? Ось в чому питання. Чи помінялося те старе? Чи покінчене вже з тим старим, що було? Можливо, сучасна концепція спасіння просто стала такою ідеєю, що ми маємо вийти, пролити декілька сліз. Дуже подібне, як ото свічку запалити. Ми такого не робимо. Або поцілувати іконку. Ми такого теж не робимо. Ми просто кажемо: Боже, прости мене, ой-ой-ой, амінь. Поплакав. Ви хочете поїхати додому і оце запропонувати невіруючому чоловікові? У мене щось набагато краще є, набагато прекрасніше. Чи свіжий новий погляд на народження згори, можливо, він може запалити заново той духовний вогонь, який нам так потрібний. Я не знаю, в якому ви захваті від Ісуса Христа, але я можу сказати одне. Якщо ви не в захваті від Нього, через вас ніхто не народиться згори. Якщо ви не в захваті від Ісуса Христа, я в захваті від Ісуса Христа. Я залишив дім батька. Залишив своє село. Залишив свою країну. Залишив свою мову. Моя дружина була покликана Богом, щоб стати місіонеркою. Ми залишили усе. Залишили свої меблі. Залишили свою машину. Залишили свій дім. Залишили все. Тому що ми в захваті від Ісуса Христа. І я хочу принести Його вам. У нас буде молитва. Так, давайте зробимо так. Ми зараз потратимо декілька хвилин. Краще у нас вийде вже наступного разу. Але я думаю, нам треба, щоб у нас було позитивне закінчення цього заняття. Зараз ми розглянемо з вами молитву про народження згори. По одній книзі кожному. Двоє на цей край, двоє на той край. По одному примірничку на людину. Незалежно від того, якою мовою у вас воно буде, російською чи українською, відкриваєте 56-ту сторіночку. Сторінка 56. Байдуже, якою мовою. Сторінка 56. Руський. Віра, давайте нам один. У нас є. Окей. Давайте встанемо і всі звернемо увагу на сторінку 56. Сторінка 56. Група пасторів скомпілювала цю молитву. Група пасторів у Києві. Помітьте, це молитва про народження згори. Починається вона з того, що
Звернення йде до Бога Отця. Потім мова йдеться про кров Ісуса Христа, Сина Божого. Потім йдеться мова про дію Духа Святого. А потім мова йдеться про те, що саме цього я хочу на майбутнє. Давайте читати, слідуйте за Андрієм, 56 сторіночка. Молитва про прощення та спасіння. Отче наш, я вірю, що ти є і що ти створив мене. Я хочу стати частиною твоєї сім'ї. Прошу у тебе пробачення за своє минуле життя. Прости мені всі мої гріхи. Омий своєю кров'ю, яку ти пролив за мої гріхи на хресті. Прости мені, що я ходив за сатаною і дав йому зруйнувати моє життя. Я прошу тебе, Господи Ісусе Христе, стати моїм Господом і Спасителем. Я знаю, що нічим не зароблю собі право війти у небеса. Мені потрібне внутрішнє перетворення, яке можеш вчинити в мені тільки ти. Я прошу тебе, Святий Дух, зроби мене абсолютно новою духовною людиною, членом твоєї божественної сім'ї. Дай мені твоєї сили для повної перемоги над гріхом. Я хочу бути твоїм нині і на всю вічність. Тепер я хочу тобі віддати своє життя, аби воно було тобі на славу. Я віддаю себе тобі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя. Будь ласка, займайте місця. У мене ще буде декілька слів на закінчення. Брати, народження згори відрізняється від каяття. Просто зараз я хотів би вас запитати. Зверніть увагу, будь ласка. Я вас попрошу піднятися не фізично. Я попрошу вас підвестися, тому що йде духовна війна. І нам тут, зараз, по всій Україні, треба люди, які повстануть за істину Євангелію, за добру новину, яка говорить про народження згори. Нам давали фальшиве вчення. Нам промивали мізки. Не треба благовістя жнив, тільки благовістя сіяння. Не треба, щоб люди дивилися на Ісуса. Хай просто скажуть про свій гріх. Звідки це походить? Від диявола. Диявол не хоче, щоб ми думали про Ісуса Христа. Диявол, він знає, що Ісус Христос – це відповідь. Гріх – це проблема, але відповіддю є Ісус Христос. Але диявол промиває мізки людям і в Сполучених Штатах, і в багатьох місцях. Не думай про Ісуса. Думай про гріх. У нас є місця в Америці, де не дозволяють молитися в ім'я Ісуса. Можна молитися в ім'я Бога Отця. Можна молитися в ім'я Господа. Тільки ти не можеш використовувати ім'я Ісуса. Так. Нас обманули. І це битва. І звідки це походить? Від самого диявола. Він батько всякої брехні. Ми не повинні фокусувати увагу на проблемі гріха. Цей бідний чоловік, він був створений за Божим образом. І подивіться, як його нищить диявол. Я вам минулого разу розповів про такого брата. Той брат був старий.
Він усох. Він так жахливо виглядав. Але на одній з наших євангелізаційних зустрічей він отримав народження згори і почав служити Ісусу Христу. І минулої весни, на День П'ятидесятниці, у суботу він служив братам. В неділю вранці вони увійшли, а він вже пішов у небо, щоб бути з Ісусом. Він був там. Він помер на роботі. І я з'ясував, що йому було лише 58. Диявол знищив його, зруйнував його життя. Диявол зробив його мізерним. Але він відкрив для себе Ісуса Христа. І славним чином народився згори. І знаєте, і він помер на роботі. Ти хочеш померти на роботі? Я хочу. Не знаю, як ти, а я хочу померти на роботі. Я ще не хочу помирати, але померти хочу на роботі. Брати мої, ми стільки фальшивої інформації отримали. Коли ми говоримо про навернення, то нам на 75% треба говорити про Ісуса Христа. І тільки 25% говорити про гріх. Наш Отець Небесний настільки сильно забуває. Ви знаєте, що Бог забуває? Каже, я поховав твій гріх глибше глибокого моря. Я його віддалив так, як захід від сходу. І Біблія насправді говорить, що Бог забуває про наш гріх. Тож ідіть зараз на вечерю. За свої столи у вас залишилося 55 хвилин.